Коробська ОТГ – це 16 сільських рад і Коробська селищна рада. На площі у 835 квадратних кілометрів проживає близько 16 тисяч чоловік. Громада велика, об'єднує 45 населених пунктів. І, як каже її голова Віктор Журавель, йому і досі не вдалося об'їхати кожен з них. Головний здобуток перших 10 місяців після об'єднання – досягнення порозуміння між депутатами, незалежно від партійної приналежності. Ми домовились зразу, що основним лейтмотивом ми повинні відкинути всю політичну якусь доцільність і працювати тільки на розвиток і роботу в громаді. Ніяка політика не повинна на цьому рівні бути в будь-яких проявах. Близько 10 місяців працюють на розвиток громади. Коробська ОТГ себе позиціонує як соціально відповідальна громада. Було прийнято рішення на цей перехідний період допомагати і тим установам, які залишились у районному підпорядкуванні. Ми взяли на себе функції забезпечення утримання бюджетних установ, які знаходяться на районному бюджеті. І от на даний час близько 10 мільйонів гривень ми з бюджету громади передали на утримання районних установ, закладів, фінансування програм місцевих. Головне при створенні для кожної громади – її спроможність. Коробський район – дотаційний. Тобто на утримання бюджетної сфери постійно потребує допомоги від держави. Великих промислових підприємств на території громади немає. Тому, як не парадоксально, наповнює бюджет – бюджетна сфера. Станом уже на сьогодні, з урахуванням внесених змін, бюджет громади складає близько 103 мільйона гривень. Це включаючи загальні і спеціальні фонди. Власні надходження становлять 37%. Це 38 тисяч мільйонів гривень. В Коробській ОТГ створені всі ключові профільні відділи, працюють над соціальним захистом населення та будують свій центр надання адмінпослуг. Відкрити його планують до початку нового року. В Коробі, як і в інших тергромадах, одразу після утворення взялися за роботи з благоустрою. Близько 5 мільйонів гривень пішло на упорядкування пам'ятників, кладовищ, прибирання вулиць. Почали впроваджувати заходи з енергоефективності, встановили систему відеоспостереження, а також взялися за вуличне освітлення. В самому Коробі замінили близько тисячі ламп, а по громаді – 2,5 тисячі. Хочуть ремонтувати і дороги, але не можуть знайти виконавця робіт. Сьогодні здатне наповнювати бюджет комунальне підприємство «Благоустрій». Ще рік тому тут були хащі. Сьогодні підприємство вже має прибуток у 1 мільйон 300 тисяч. Хапаються за будь-яку роботу, яка є у громаді. 39 працівників освоїли пилораму, столярні роботи, займаються сортуванням сміття та й самим благоустроєм. Ми беремося за всю роботу, що де предлагають. У нас є будівельна бригада. Ми там будівельна, ось селищна рада дає нам об'єкт дитячому садку, зробити ремонт кімнати, каналізацію. Ми це беремося, бо ми знаємо, що ми зробимо. Пам'ятники, установка, ми це робимо. Ну, що дають, де можна заробити, ми за все беремося. За даними Мінрегіонбуду, загалом по Чернігівщині 19 опорних шкіл, 7 з яких створено саме у ОТГ. Коробська школа – єдина у селищі, в цьому році теж стала опорною. Загалом на території громади 9 шкіл та 8 дитячих садочків. Всього 40 дітей ми підвозимо, є 2 в школі автобуси нові. Відстань у нас, якщо тут 14 кілометрів до Билки, то тут по 7 кілометрів. 2 рейси одразу раз привезли. Відвезли, і все нормально. У школі є 3 спортивні зали, 2 комп'ютерні класи, працюють секції, а тепер ще буде й футбольний майданчик зі штучним покриттям. Будівництво його зараз завершують. 15 кілометрів з Билок до Коропа їздить Ярослава. Вона разом ще з 6 однокласниками прийняла рішення перейти до опорної школи. Спочатку було важко, а зараз привикла. Тут у мене більше друзів, директор хороший, вчителя всі добрі. Зараз у школі ремонт, роблять санвузли. Всі 18. Старі, кажуть вчителі, не витримували жодної критики. Будівля робилась 20 років назад, здалася експлуатації, в 1997 році. За 20 років тут жодного ремонту не було,
жодного. Тому труби вже прийшли в негодність, плитка вже вся була, половина опавша, половина ні. Вода вже, труби поржавіли, вже перекриті були крани і все. Тому була необхідність. Давно потрібна була і логопедична група у місцевому дитячому садочку. Адже з дітьми, з вадами мовлення тут ніхто не займався. Тепер освітяни залучили грантові кошти. І з 1 вересня запрацював спеціалізований кабінет. Один єдиний він на весь район. Тобто із району приїжджають, з усього району, плюс своїх дітей дуже багато в школі, у дитячому садочку, тому це був необхідний крок. Зроблене місце і для занять з психологом. Зміни в громаді, кажуть вихователі, надихнули, і вони своїми силами відремонтували спортивну залу у садочку. Про переваги об'єднання сьогодні вони говорять з легкістю. Спочатку був острах, можу сказати, з особистого досвіду. Спочатку була якась тривога, що буде, чи вистачить коштів. Ну, поки що нема ні затримок, ні з зарплатою, не відчувається. Тобто, поки що все стабільно. За перспективним планом, у Коробському районі дві ОТГ. Досі зволікають з об'єднанням у Понорниці, адже в переліку, затвердженому Кабміном, її не було. І довгий час точилися дискусії, навіть спекуляції окремих там сільських голів на предмет того, що от що ми будемо приєднуватись до Понорниці, її нема, вона не буде на прямих міжбюджетних, ми не отримаємо цих переваг. Але буквально кілька тижнів тому Міністерство регіонального розвитку спільно з обласними адміністраціями напрацювало перелік потенційних адміністративних центрів по всій Україні і довело його як рекомендаційний. І в цьому переліку по Чернігівській області передбачається 54 адмінцентри, фактично 54 об'єднаних територіальних громад, і там вже є Понорниця. На мою думку, їм вже давно треба об'єднуватися. Вони втрачають час, втрачають і додаткові ті надходження, які процес децентралізації дає об'єднаним громадам. Це втрата часу. Прийде той час, коли їх, я думаю, знаєте, зроблять по польському варіанту, вони проснуться вже об'єднані в Понорницькій об'єднаній територіальній громаді. Отже, Мінрегіон рекомендує створення в Понорниці адміністративного центру. І зараз має розпочатися по-новому процес створення Понорницької ОТГ.